Які неприємні факти накопають ведучі в особистому житті Вероніки? Далі найцікавіше. Я вирішила розібратися глибше в історії Вероніки і запросила сьогодні на зустріч зі мною на прогулянку Веронікину найкращу подругу. Звати її Катя. Катя, привіт. Привіт. Кажи, як давно ти товаришуєш з Веронікою? Ну, з самого дитинства. В неї були серйозні стосунки до Саші? Ну, були. 2 роки вона з парнем зустрічалася. З єдиним? Тобто єдиний серйозний? Да, так, можна сказати, серйозна, так. Да. Якими були ці стосунки? Напряженими. Чому? Він такий мальчик видний, красивий дуже, а вона дуже сильно переживала, трусилась за него. Тобто вона дуже сильно ревнувала? І красиві мужчини, вони, ну, можуть пофліртувати, ну і що тут такого, в принципі. В чому проявлялися ревнощі Вероніки? СМС просто пачками. Где ты, что ты, с кем ты, когда ты будешь, когда мы увидимся. Звонки тоже перемешка с смс-ками. Она даже маме звонила и спрашивала, там, где он, когда он будет. Дошло до того, на самом деле, что она меня попросила проследить за ним. Ти погодилась? Ні. Неважливо, ким хлопець її зараз працює. Такі стосунки будуть з усіма. Навіть якщо в неї буде сором'язливий студент, який буде боятися першим познайомитись, вона теж буде його ревнувати. Змінюватись вона не готова. Ні. Відьмо, її устраює така позиція, тобто парень – жертва, вона за ним. Бачиш, стосунки починають повторюватись. Да, 100% все повторюється. Це діло реально времени. Тобто місяць, 2 роки, однозначно, він її бросить, я вам більше даже скажу. Вероніка завжди наступає на одні й ті самі граблі. У мене закрадається така думка, що наша Вероніка з тої породи рідкісних дівчат, яким дуже подобається страждати, які насправді у кожних своїх стосунках шукають таку долю мазохізму. Єдине, що мені залишилось, аби сформулювати повністю свою думку та позицію, це зустрітися з її хлопцем. Дивись просто зараз. Валерія Крук довела героїню до сліз. Та що вона вам щось дозволяє? Прежде чем начать заниматься проблемой нашей героини, я решила для начала познакомиться с любимым человеком Вероники. И для этого я решила отправиться вместе с ней в то место, где он проводит буквально каждую ночь. Интересно, в чем же будет одета наша героиня? Привет, Лер. Привет, дорогая. Привет, а ты такая красотка. Спасибо большое. Ты чего так скромно оделась? Ой, ну, я первый раз. Человек все-таки знал, куда он идет. Одеться очень достаточно скромно и как casual, да, это форма одежды повседневная. Не к месту. Ты действительно никогда не была в подобного рода заведения? Нет. Ну что ж, тогда я тебя вдвойне хочу предупредить. Готовься, милая. Идем? Идем. А ось і він – предмет обожнювання Вероніки. Саша, 26 років, родом із Кривого Рогу. Приїхав до столиці вчитися хореографії, а став стриптизером. Я, чесно говоря, боюсь представити, що він спить з дівчинками тут за гроші. Ну, мила, не пойма, не вор, а сьогодні посмотрим, як все обстоїть на самом деле. Ну что, давай за удачный исход наших намерений с тобой сегодня. Да я все-таки рада, что ты сегодня со мной согласилась прийти сюда. В прошлый раз я не выдержала до конца и ушла. В смысле в прошлый раз? Я очень возмущена обманом Вероники, потому что она обманулась, сказала нам, что она никогда в жизни не была в стриптиз-клубе, оказалось, что была. Была здесь. Давай сегодня в контакт с твоим парнем войду я. Ты же мне доверяешь? Да, доверяю. Ну и посмотришь, как он работает. Ничего страшного в этом нет. Это просто работа, это просто танцы. А дальше мы посмотрим. Хорошо. Ну давай. Но я старалась себя очень держать в руках, чтобы, не дай бог, у меня там ничего не ёкнуло. А я же живая женщина, я же могу. I'm just about
Да что она вообще себе позволяет? Я ее совершенно о другом просила, а он. Мне теперь все понятно, чем он занимается. Я просто крайне возмущена, потому что если девочка не доверяет мне, и тем более она пришла в наш проект за помощью, я не знаю, что с этим дальше делать, потому что нужно принимать решение либо Веронику оставлять в проекте, либо попрощаться с ней. Яке враження справить на ведучу бойфренд Вероніки? Дуже інтимне питання. Яке враження справить на ведучу бойфренд Вероніки? Дуже інтимне питання. Завжди, щоб розібратися у стосунках, потрібно почути думку обох сторін. Вероніки, ну я вже почула. І сьогодні я хочу познайомитися з Сашею. Це її хлопець. Цікаво, що коли вчора зателефонувала Саші і просто сказала, що мене звати Даша, він погодився одразу. Ось, до речі, Саша. Непогана автівка. Сам приїхав? Знайома підвезла. Часто зустрічаєшся з дівчатами, які тобі телефонують, і ти одразу погоджуєшся? Ну, як зі мною? Буває. Я очікувала, що він принаймні буде якимсь високим, статним. Хлопець зі звичайним стандартним зростом. Насправді, мене звати Даша Коломієць, я ведуча каналу М1. І я хочу поговорити про твою дівчину. Чим тебе Вероніка зацікавила? От бачиш цвіток, а от він такий невзрачний, але милий, красивий. Невзрачний. Ні на секунду не можу зрозуміти взагалі, як нашій Вероніці він зміг сподобатися. Інтелект? Все чисто, убрано. Ну що ще потрібно мужчині, можна так сказати. А ти розумієш, що їй не дуже комфортно в цих стосунках, що вона ревнує? Да, я це знаю, і мене це бесить, чесно говоря. А ти її ревнуєш? Ні. Чому? Я думаю, не дуже сильно користується популярністю протиположного пола. Він її, я б не сказав, що він поважає. Можливо, їй подобається, коли її хтось пригнічує. Ну а якщо ти її любиш, чому ти зустрічаєшся з іншими дівчатами? Та що, не зустрічатися з іншими дівчатами? Дуже інтимне питання. Були ситуації, коли жінки пропонували гроші за продовження вечора? Да, були. І достатньо такі крупні суми. Які? От 20 тисяч доларів і вище. Якщо буде скучно, то дзвони. Щасливо. Коли він ще відчув, що я буду говорити про його дівчину і продовжував фліртувати зі мною, де я живу? Не прогав. Неймовірне перевтілення героїні проекту. Вообще уже стрес. Просто зараз у програмі «Женсовет». Ми, любі, сьогодні найважливіший дейт. Ми будемо повністю перетворювати нашу героїню. Люба, привіт! Привіт, привіт! Бачу, що ти вчора робила автобронзан. Це дуже круто дивиться на твоїй шкірі. Мені здається, що десь схожість тебе є. Жизель Бюнхен. Так от, сьогодні ми будемо робити повністю твій лук. Це будуть кучері, груди і будемо робити дуже класний макіяж. Ходімо. Малюба, привіт! Знайомся, будь ласка, це наш клієнт. Мені потрібно бачити не Вероніку, а Жизель Бюнхен. Якщо ви хочете змінити свою судьбу, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми робимо абсолютно все. Привороти, отвороти, вертаємо коханого додому і фарбуємо, і все ми робимо дуже красиво. От бачите, вже один клієнт у нас, так сказати, на касі. У нашей героини очень красивые свои натуральные волосы. Мне не хотелось менять кардинально ее цвет. Мы осветлили пряди на несколько тонов, тем самым сделали акцент на губы. Любі мої, я хочу вас познайомити з неймовірним візажистом Вірою. Любой абсолютно макияж базируется на том, что нам нужно подчеркнуть, собственно, глаз. Глаз у нас очень красивый, у нас достаточно хорошее большое расстояние между ресничками и бровью, поэтому с девочкой мы сделаем лялечку. Вот и неплохенький масюк. Вера дуже класна дівчина. Це лише треба було трішечки, як би то сказати, досконалити. Вона настільки красива, що це дуже якось, мені здається, недоречно це ховати під якісь стрьомні джинси, якусь стрьомну футболочку, яка все вона там закриває, то футболочка взагалі вже стрес.
посмотрев на себя в зеркало, я абсолютно довольна. В таком ярком образе я с легкостью приняла решение.